і разом із вами буду стежити за матчами звітного ігрового дня. Передача вперед, зараз момент може бути небезпечний, ледь не забуваємо. Склад колективу суперників. Удар хороший перед цими вихідними завершилися змагання, в яких брали участь четверо колективів. Це Орган Івано-Франківська, Любарт Луць, дві першої ті-ліги також ніхто не скасовував. Тому, скоріш за все, так воно і трапиться. Але, знову ж таки, це вже не наші питання, це питання більше до організаторів. Момент, який подивіться, і зараз залітає м'яч до сітки воріт через студіо. Така фантастична траєкторія польоту м'яча була, коли м'яч... Бачу, у футзалі практика гри у 5 польових. Стабільно нормально. Прихоплення зараз. Порожні ворота. Арчаков дубль оформлює. 12-та хвилина протистояння і все от Арчаков. Власне, сьогодні для Інтелі відбувається. Я бачу, там і Роман Осідач, і Маркіян Сатурський підтримують, болівають. Давненько Богдана Зельману, до речі, не бачили, хочу вам сказати, у складі Інтеля. Я так розумію, ця людина досі залишається і капітаном команди, ну, за межами поля. Зараз забиває все-таки через студіо. Визначається голом команда. Прихоплення Гавло. Арчаков. Пречна передача. Гавло. Влупив. Марченко, номер 5, Михайло Дониканич, номер 8, Дмитро Дубик, номер 1, Михайло Бродюк, номер 10, Назарій Пеняга, номер 20, Всеволод Арчаков. Ну, зараз забиває, подивіться. Відзначається голом через студіо Таркуцяк. Штрафний удар призначив арбітр. Казюка. Іванович. Іванович просувається, правда, Іванович. Гавло! Ну, Гавло. Кондратюк. Удар по воротах. Не по 2-2. Неочевидно, ось така от передача. Ну, Таркуцюка тут пробиває, але Бродюк на місці. Які зробили рахунок на табло 2-2. Удар зараз від Таркуцяка, але без жодної перспективи далі. Таркуцяк просувається перед, Таркуцяк забиває через студіо 3-2. Ось це так камбечі, що я хочу вам сказати, це просто... Ховать! Зараз м'яч що трішки, що вам сказати. Гавло пробиває і Бродюк. Відновлено гру. Дякуємо вам, шановні друзі, за цю гру, за те, що разом із нами її переглянули. Ну і чекаємо наступної. BTO, Сомбра. Далі в ефірі.